Старт опалювального сезону в області. Так, у Подільську, Ізмаїлі, Чорноморську та Одесі вже з 1 листопада розпочалися роботи з підімкнення до теплопостачання. Що стосується обласного центру, то у житлових будинках поступово теплішитиме 6-7 листопада. У місті Южному, Білгороді, Дністровському та Теплодарі планують запуск лише з наступного тижня, 8 листопада. Наразі в нашому регіоні перебувають в роботі 319 котелень, які опалюють 474 житлових будинків та 1005 об'єктів соціальної сфери – лікарні, школи, дитячі садки. Чиновники запевняють, підімкнення тепла в області триває у штатному режимі, тож перебоїв не планується. Крім того, триває робота з укладання договорів із «Нафтогаз Трейдинг» за фіксованою ціною у 16 гривень 80 копійок за куб газу для об'єктів соціальної інфраструктури. Питання забезпечення газом бюджетних установ на території області врегульовано завдяки механізму постачальника останньої надії, відповідно до прийнятої 25 жовтня постанови Кабінету міністрів України 1102. Оператором газорозподільчих мереж «Одесагаз» взято до виконання рішення уряду щодо безумовного постачання газу бюджетним закладам та установам. На сьогодні ведеться робота з включення газу для опалення за заявками таких споживачів.